Білизна Ава польського виробника, модель 2110. Дуже гарний і класичний бюстгальтер, напівм'яка чашечка, нижня частина чашки із тонкого поролону. Глибока і зручна форма, верхня частина чашки із м'якого еластичного мережева на резиночці. Зовні покрита гладкою такою зручною мікрофіброю. В поясі немає бокової кісточки, як і вся білизна Ава, вона тугенька в поясі. Дуже якісні резиночки, які добре тримають білизну під грудьми. І два ряди гачків. Вся білизна Ава на півм'які чашки. Вони глибокі і повномірні. Обов'язково всередині натуральна тканина бавовна. Бретелі зручні і чим більше розмір, тим ширше. Не відстьобуються. Зручна глибока чашечка. І це є класичний бюстгальтер для жінок середніми і з великими грудьми. В інтернет-магазині «Білизна Ін'Йо» ви знайдете жіночу білизну у великому асортименті від чашки А до J і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.